Бажаю здоров'я, шановні українці. Завершується черговий тиждень, тиждень повномасштабної війни, тиждень, за який ми багато чого змогли. Всі разом, а вже ж завдяки нашій єдності. Після масованого удару терористів у минулу середу, день за днем, ми відновлювали генерацію і постачання електрики. Станом на сьогодні у більшості регіонів країни діють лише стабілізаційні графіки. Ситуація енергетиками контролюється, і я дякую за це тисячам людей, які по всій нашій державі працювали цілодобово, щоб повернути світло, щоб повернути людям воду, повернути нам зелене тепло і зв'язок. Я дякую всім працівникам енергетичних компаній, я дякую нашим комунальникам, працівникам комунальних служб, ремонтних бригад, обласній владі, керівникам місцевих громад, які допомагали. Хочу подякувати також бізнесу, який долучився. Українська єдність знову і знову демонструє свою силу, демонструє нашу результативність. Я дякую всім українським підприємцям, які зараз роблять свої офіси, які роблять свої відділення, кафе та інші об'єкти новими пунктами незламності, які роблять все, щоб допомогти людям. Ми розуміємо, що терористи готують нові удари. Ми це точно знаємо. І поки у них є ракети, вони не заспокояться, на жаль. Але наша здатність допомагати один одному і дбати про тих, кому найскладніше, про літніх людей дбати, про сім'ї з дітьми, про тих, у кого війна забрала і дім, і рідних. Наша взаємодопомога є одним з елементів захисту від терору і є нашою силою. Тиждень, що починається, може бути таким же складним, як і цей, що минає. Наші сили оборони готуються, вся держава наша готується, всі сценарії опрацьовуємо, в тому числі з нашими партнерами. І має бути готовою наша з вами єдність. Тому, будь ласка, не залишайте без допомоги всіх тих, кому можете допомогти. І, будь ласка, на тижні зважайте на сигнали повітряної тривоги. Всі разом і допомагаючи один одному, ми пройдемо і цей виклик війни, цю зиму. Це намагання Росії використати холод проти людей. Ситуація на фронті залишається дуже важкою, і найбільше на Донеччині, як і попередніми тижнями. Я хочу подякувати сьогодні за стійкість усім нашим воїнам, усім нашим героям, вистояти зараз і захиститись. Зараз це вистояти і захиститись на покоління вперед для усіх українців на всій нашій прекрасній землі. Ми робимо і будемо робити все можливе, щоб зміцнити нашу оборону. Робимо і будемо робити все, щоб притягти Росію до відповідальності за цю війну, за цей терор. І щоб досягти цих результатів на тижні, які починаються, будуть нові важливі кроки. Я дякую всім нашим партнерам, які допомагають. Дякую кожному лідеру, який сприймає захист України як захист свободи та безпеки для своєї країни. Разом ми все пройдемо. Я впевнений. Слава Україні!